Добрий вечір. 21 година. Події на часі. У студії Катерина Тиріна. Яким був цей інформаційний день на Донбасі, розповімо далі. Спочатку про головне стисло. У Добропіллі померла 8-річна дівчинка. Ще троє дітей в лікарні. На них обвалилася стіна під'їзду. 7:20 сьогодні. Ми вынуждены были констатировать. Остальные трое дітей в состоянии удовлетворительное на сегодняшний день. Жителі Попасної знайшли у себе на подвір'ї останки бійця часів Другої світової. При ньому були обнаружені лічні речі, предмети, які свідчать про те, що це дійсно боєскоросної армії. Ескізи на аркушах та відра з фарбою. 17 малюнків до Дня матері краматорчани нанесли на паркан. Розфарбовували цілими родинами. На заборі обычно не разрешають рисувати. А тут разрешають вполне, ще й поощряють. Восьмирічна дівчинка з Добропілля, на яку впала бетонна стіна, 14 травня померла у лікарні. Нагадаю, у неділю близько 14 години через обвал бокової стіни під'їзду травмувалися четверо дітей. 7:20 сьогодні ми вынуждены были констатировать смерть. Остальные трое дітей в состоянии удовлетворительное на сегодняшний день. Сейчас готовятся до обследования и... Ми з санітарним транспортом будемо переправляти нейрохірургічне відділення міста Ліман. На цьому відео комунальники розбирають стіну, що впала. Її поліція забрала на експертизу. Також у цьому будинку укріпили навіс над під'їздом. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». У Рубіжному вшанували пам'ять загиблого бійця Олександра Горобинського. Кулеметник 93-ї окремої механізованої бригади загинув у 2014 році під час виходу з Іловайського котла. Торік Олександра повернули на Луганщину у труні. Продовжують тему мої колеги. Сьогодні Олександру Горобинському мало б виповнитися 25 років. Його мати згадує, родина на свята збиралася разом. У нього ще 4 брата і 2 сестри. Многодітна сім'я. Да. Так що збиралися всі разом, гуляли, веселились. В школі вчився хорошо, і футболістом був хорошим. У 2014 році Олександр разом з побратимами виходив з Іловайського котла. Бойовики почали обстріл. Тоді загинули сотні українських солдат. Серед них був і кулеметник 93-ї бригади Олександр. Як я не можу не прийти і вшанувати його пам'ять? Він боровся за незалежність України. Тот парень мій ровесник, і в мене чувство какой-то внутренней вины есть, потому что я не знаком с ним лично, но мы должны ему за то, что мы находимся здесь, и у нас здесь спокойно, в городе. На Луганщину тіло загиблого Олександра повернули у 2017-му. Його поховали у Рубіжному. Торік указом президента України Олександр Горобинський був нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно. Лілія Калініна, Андрій Мартьянов, «Події». У селі Новоукраїнка Мар'їнського району у понеділок під час перерви у школі розпилили сльозогінний газ. Заняття призупинили. Серед 75 учнів травмованих немає. На місці виїжджала, працювала співробітники Мар'їнського відділу поліції та компетентні служби. Вони взяли зразки повітря на аналіз. Після обіду навчання у школі поновили. Правоохоронці встановлюють, хто розпилив газ. Спеціалісти санепідемслужби роблять аналізи. У Донецькому адміністративному окружному суді 14 травня слухали справу за позовом колишнього голови військово-цивільної адміністрації прифронтової Красногорівки Олега Ліванчука до голови Донецької облдержадміністрації Павла Жебрівського. Ліванчук просить визнати винесену йому догану як незаконну і поновити на посаді. Подробиці у матеріалі Наталі Нагорної.
Догану за незалежне виконання службових обов'язків та бездіяльність Олегу Ліванчуку винесли цьогоріч у березні за результатами службової перевірки. Її проводили посадовці Донецької військово-цивільної адміністрації. За словами пана Ліванчука, рішення про його звільнення у штабі антитерористичного центру підписали за 2 місяці до перевірки. Матеріали на моє звільнення були ще направлені в жовтні місяці, коли не було ні перевірки, ні догани в мене не було, ну вже був написаний лист, але перевірки не було. Зовсім не було. Немає ні акта перевірки, ні висновків перевірки. Перша перевірка була в грудні. Розумієте, ну в жовтні вже моя судьба була вирішена. Відповідач Павло Жебрівський до зали суду не прийшов. Його інтереси представляли правозахисниці. Має місце систематичне невиконання обов'язків керівником населеного пункту. До нього було застосовано дисциплінарне стягнення у вигляді догани і потім виявлені ще недоліки. Наявність розпорядчих актів керівника ВЦА, які підписані на повноважної особи. Суд вважає за необхідне частково задовольнити клопотання позивача та витребувати у відповідача матеріали службової перевірки, якщо така перевірка проводилася у жовтні 2017 року. Наступне слухання у справі відбудеться 6 червня. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. Співробітник Старобільського слідчого ізолятора планував передати мобільний телефон, чай та гроші в одну з камер. Пакунок отримав на вулиці від родички ув'язненого. Під час перевірки на контрольному пункті СІЗО його затримали. В пакеті був телефон, 2 пачки сигарет, наш чай. Перед кожним заступанням чергові наряди проводяться догляди на КПП. Якщо є оперативна інформація, то проводиться обшук цієї особи. Був проведений обшук, заборонені предмети були виявлені та вилучені. Визвали наряд поліції. На затриманого склали адмінпротокол. Також правоохоронці перевірятимуть, чи проносив він до СІЗО і інші заборонені предмети. У Попасній на одному з приватних подвір'їв місцеві жителі знайшли останки людини. Слов'янські пошуковці встановили, що це боєць Червоної армії. Загинув він у роки Другої світової війни. На місці захоронення знайшли особисті речі військового, патрони до гвинтівки Мосіна і пляшку з горючою сумішю. Боєприпаси пошуковці підірвали. При ньому були обнаружені лічні речі, предмети, які свідчать про те, що це дійсно боєць Красної армії. Лічні речі і предмети були передані в музей 24-ї школи. В дальнейшем воин будет перезахоронен со всеми почестями. К сожалению, личность его не удалось установить, так как ни лозов, личных опознавательных знаков, ни нагрудных знаков, которые дали нам возможность установить его личность, нет. Так сталося, що нинішня лінія оборони проходить майже по тим самим позиціям, як проходила лінія оборони Другої світової війни. Хочу звернутися до місцевих мешканців з проханням звертатися у раді таких знахідок, тому що, можливо, хтось зможе знайти своїх родичів, які безвісті пропали. Знайдені речі передали до музею 24-ї школи міста Попасна. Конкурс родинного малюнка до Дня матері провели у Краматорську. Півтора місяці розмовний клуб «Файно» збирав малюнки на тему «Рідна мати моя». 13 травня нанесли їх на паркан міської фільтрувальної станції. Що з того вийшло, бачила Надія Задорожня. Спочатку малюють крейдою контури, потім розфарбовують. 17 малюнків жителі Краматорська створюють на паркані фільтрувальної станції між вулицями Марії Приймаченко та Ювілейною. Це моїй мамі. Я хочу побажати здоров'я, щастя, любові, маленьких радостей. На заборі обично не розрішають рисувати, а тут розрішають вполне, ще й поощряють. Це просто унікальна можливість. У нас в місті поки таких подобних праздників немає. Розмалювати паркан Ольга допомагає двом своїм донькам. Поки дівчата малюють, їхній батько розмішує фарби. Моя задача – розвивати і підготувати процес для рисування дітей.
Розфарбувати сірий паркан прийшли близько 40 жителів Краматорська. Група підтримки з рідних та друзів. Вероніці допомагає вчителька малювання. Це малюнок я присвятила своїй мамусі, вона та й моєму братику. Я малювала його дуже довго, його виправа, бо він якнайбільше показує любов між матерію до сина. Це було домашнє завдання. Решили тоже поучаствовать, попробовать, вдруг выиграем. Очень нравится, и побольше б таких ідей, с удовольствием бы еще б разрисовали. Організували конкурс малюнку представники громадської організації «Український розмовний клуб «Файно». Малюємо ми вже третій раз. Цей паркан вже, як кажуть, наш. Ми хочемо показати свою любов до матерів і хочемо, щоб родини об'єдналися, тому що цей малюнок родинний. І якщо діти малювали на папері, то зараз їм матусі, бабусі, батьки допомагають його перенести на паркан. Переможців визначили голосуванням. Обрали 9. Вони отримали набори із сертифікатами на масаж обличчя, грамоти, прикраси та іграшки. Надія Задорожня, Артем Степанов. Події. І до новин погоди. Якою вона буде завтра у прогнозі синоптиків Донбасу. У вівторок, 15 травня, на Луганщині буде хмарно. За прогнозами синоптиків, очікується короткочасний дощ, місцями грози. Вітер змінних напрямків 2,7 метри за секунду. Нічна температура плюс 14 градусів, денна до 26 тепла. У Сєвєродонецьку так само дощитиме, подекуди дощ з грозою. Плюс 12 вночі та до 25 градусів вище нуля вдень. Короткочасний дощ пройде й у Луганську. Можлива гроза. Температура вночі плюс 13 градусів. Вдень повітря прогріється до 26. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність. Подекуди короткочасний дощ. Вдень можлива гроза. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, упродовж дня до 23 тепла. У Краматорську так само очікується дощ, можлива гроза. 11 градусів тепла вночі та 23 вдень. У Маріуполі мінлива хмарність та короткочасні дощі. Вночі стовпчик термометру сягне позначки плюс 13, вдень потепліше до 21. Дощ з грозою синоптики прогнозують й у Донецьку. Плюс 11 вночі та до 22 тепла вдень. Таким був цей день. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у Фейсбук. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте за номером, що на екрані. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вечора. На все добре.